День добрий, шановне господарство. Сьогодні у нас на нашому святочному столі буде лежати хвост сатани. Ось він. То я зараз його набуду і привезу. Привезу Олегу Білому.你呀，过来给你说完之后，晚上我整理了也行，知道没？我也拿走了啊。Такі штуки раз у год з неба падають, так що треба брати. Sorry? What? Not understand. Not understand. 中文。Тофу. О, блин, вот тут вообще пушка. Это всякие классные тоже пушки, ну, которые, блин, реально бы пахамен. Ну, пахамен, но нету часу. И вот еще тут есть какие-то непонятные штучки. Herbalife, а вот называется. 那个21磅，那个花没有那个花。